депутатки рад різних рівнів, представники та представниці місцевих громад області, а також спілки жінок Чернігівщини зібралися у навчально-методичному центрі Федерації профспілок, аби обговорити питання впровадження гендерної політики на місцевому рівні. Це комплексна система, яка торкається усіх аспектів життя громади. Зараз на часі йде програма самоврядування та зміцнення наших взаємовідносин, і ми, звичайно, хочемо підвищити компетенції всіх причетних до цієї справи. На сьогоднішній день нас цікавить процес самоврядування і саме імплементація гендерних питань. Сьогодні громади, отримавши такий поштовх у своєму розвитку, створившись і маючи найкращі там цілі і завдання для своїх виборців, для своїх територій, вони потребують, особливо жіноча стать, потребує навчання. Тому що у нас сьогодні депутатки, які представлені у радах різних рівнів, вони є молодими, вони є прогресивними, вони є ініціативними, а як реалізувати оцю свою потребу і своє бажання, потрібні знання. Сподіваємося, що це навчання буде цікавим і змістовним, і воно дасть поштовх, і дасть знання, і досвід. Представниця громадської організації «Центр розвитку демократії» тренерка Елла Ламах уже не вперше проводить такі заходи. Їх учасники аналізують ситуацію у своїх громадах та розробляють план реалізації пріоритетних для них питань. Бо гендер – це не тільки чоловіки та жінки, але й безпека, здоров'я, мир та розвиток, акцентує Елла Ламах. Ми будемо говорити, яким чином гендерний компонент, гендерну складову внести, наприклад, в такі місцеві програми, як програма з охорони здоров'я, програма з освіти, які плани заходів треба зробити, розробити, як вони розробляються. Наприклад, ми будемо говорити про важливі документи, як резолюція Ради безпеки ООН. Які заходи може запропонувати лідери громад і лідерки громад для населення саме на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека». Ми будемо вчитися, як їх розробляти і що за цим стоїть. Організатором тренінгу виступила громадська організація «Спілка жінок Чернігівщини» за підтримки Центру розвитку демократії. Захід проходив у межах проєкту за підтримки уряду Канади.